Сьогодні у нас продовження нашої розповіді про реєстровців. Реєстровці Богдана Хмельницького, рік 1648. Початок повстання, в якому реєстровці прийняли дуже активну участь. Завдяки реєстровцям, завдяки їхньому переходу на бік Хмельницького, битва під Жовтими водами закінчилася перемогою Хмельницької. Це було початок повстання, вдалий початок повстання, і реєстровці прийняли в ньому дуже активну таку участь. Якщо детальніше, то це виглядало наступним чином. В кінці грудня 1637 року Хмельницький разом із своїми соратниками, невеличким оточенням, в кількості до 50 чоловік, втікає з Чигирина, тому що вже лунали звинувачення його в підготовці до повстання. І з цим невеличким загоном прямує на Січ, Микитинську Січ, вниз по Дніпру. В цей час тут стояла залога, як ми казали раніше, на Січі, кількості до 1000 реєстрових козаків. Це були корсунські козаки, Корсунський реєстровий полк, який тримав гарнізон на Січі, контролюючи комунікації і контролюючи запорожців, які знаходилися тут. Загін Хмельницького зупинився не на Січі, він зупинився на окремому острові, де побудував невеличкі укріплення і зробив цей острів, умовно кажучи, своєю базою для формування повстанської армії. В січні 1638 року ось цей реєстровий полк Корсунський, я так думаю, що в результаті певної агітації, підготовчої роботи переходить на бік Хмельницького. Оце був перший імпульс до, скажімо, кількісного росту повстанців, який відбувся завдяки переходу реєстрового полку, який був гарнізоном на Січі, на бік повстанців. Потім через місяць, десь в лютому, два реєстрових полки, це Чигиринський і Черкаський, за командою польського гетьмана Потоцького пробували захопити Січ разом із повстанцями і реєстровими козаками Корсунського полку. Але ці штурми були невдалими, і ці два реєстрових полки відійшли на місця свого базування. Після чого на Січі почали прибувати повстанці з України, і тут формується повстанська армія на чолі з Богданом Хмельницьким. Для боротьби з нею Потоцький направляє в квітні місяці такий експедиційний корпус в кількості до 8000 чоловік. Він вирушає з Черкас двома загонами. Одна частина цього корпусу в кількості 4000 чоловік, це 4 реєстрових полки, плюс наймана піхота, українці переодягнені в німецьку форму, йдуть по Дніпру, вниз по течії, на байдаках, на Січ. А друга частина, так скажемо, сухопутна частина корпусу, десь теж в районі 4000 чоловік, це один із реєстрових полків. І, скажімо, кінні підрозділи і трошки піхоти, вони рухаються, умовно кажучи, на певній відстані вниз по течії Дніпра, вздовж Дніпра, паралельно цьому корпусу реєстрових козаків. І таким чином завдання перед ним було поставлено наступне. Вони повинні були спуститися вниз по Дніпру, атакувати Січ, де знаходився Хмельницький з повсталими, знищити цих повсталих, заарештувати Хмельницького і придушити повстання, яке ще не змогло поширитися на терени Подніпров'я. Так от якраз реєстрові козаки, які рухалися на байдаках вниз по течії Дніпра, таким окремим корпусом, вони зіграли вирішальну роль в битві на Жовтих водах. Тому що в кінці квітня, десь якраз 29 квітня, почалися бої Хмельницького, який вийшов з Січі на зустріч польському корпусу і атакував його разом з татарами. Точніше, татари перші атакували цей польський корпус 29 квітня і зав'язалися бої на Жовтих водах. Сили були приблизно рівні, і поляки, побудувавши табір, почали тримати оборону. Хмельницький і татари, оточивши цей табір, пробували його кілька разів штурмувати. Це відбувалося 30-го, 1 травня, але ці атаки були безуспішними, тому що артилерії у Хмельницького тоді не було, і, як я кажу, сили були приблизно рівні. І в цей час друга частина польського корпусу, яка складалася з 4 реєстрових полків, вона дійшла до Січі, атакувала Січ, де стояв невеличкий гарнізон, захопила її і повинна була повертатися назад вверх по течії Дніпра для того, щоб вирушити на допомогу полякам, що билися з
татарами і козаками. І в цей час, десь приблизно 4 травня, знову ж таки, скоріше за все, в результаті певних перемов, ось ці 4 реєстрових полки, вони піднімають повстання, арештовують своїх полковників, знищують їх і повністю всім своїм складом переходять на сторону Хмельницького. Тобто вони піднімаються вверх по Дніпру в район Жовтих Вод, і там, залишивши байдаки, на очах у поляків всім своїм 4000-ним складом входять до табору Хмельницького. Ось якраз цей перехід реєстрових полків на сторону Хмельницького на цьому етапі початку війни, під час Жовтоводської битви, і зіграв вирішальну роль. Тобто баланс сил відразу помінявся. Ці 4000 реєстровців, вони однозначно збільшили армію Хмельницького, плюс з собою вони привезли 13 невеликих фальконетів, які знаходилися на бортах байдаків. Тобто це була річкова флотилія, озброєна такою середнього калібру артилерією, якраз тієї артилерії, якої не вистачало під час облоги польського табору. І цей перехід 4 реєстрових полків, він настільки кардинально змінив співвідношення сил, що вже 15 травня, після того, як поляки побачили, що на сторону Хмельницького перейшли реєстровці, вони були вимушені почати переговори про певні умови, скажімо так, виходу із оточення. Під час цих переговорів ще один реєстровий полк, який на той момент залишався у складі поляків і був в таборі, дивлячись на перехід основної маси реєстровців на сторону Хмельницького, теж переходить із табору поляків на сторону Хмельницького. І це вже остаточно приводить до того, що поляки вимушені здати свою артилерію, клейноди, і на умовах такого, скажімо, не капітуляції, але певних домовленостей, вони виходять з свого табору і прямують в напрямі до Чигирина, відступаючи туди організованим своїм табором. Але 16 травня попадають в оточення козацьких і татарських сил і терплять поразку. Тобто весь цей корпус на чолі з своїм воєначальником, сином Потоцького, Стефаном Потоцьким, опиняється в полоні, але був знищений силами Хмельницького і татар. Таким чином, ця перша Жовтоводська битва була виграна. Був отриманий такий сильний імпульс до продовження повстання, і на боці Хмельницького опинилися всі 6 реєстрових полків, які на той були, скажімо, у складі польської армії. І вони були ядром формування армії Богдана Хмельницького, яка потім успішно боролася з Річчю Посполитою до 1657 року.